Вдалося вашим підопічним сьогодні для того, щоб досягнути результату? Значить, перше хотів би подякувати Івану, дуже спокійно. Інтерв'юшки за останні місяці. Не часто дорогі збирається така кількість людей. Хорошо. Дуже було приємно, так. Значить, що нам не вдалося забити три голи, щоб виграти. Що був за інцидент в кінці першого тайму з суддями? Так вкратце скажу, не хочу більше цю тему касатися. В епізоді одному наш гравець отримав жовту картку, травму, на що ми готували заміну. Суддя каже продовжувати його. Я кажу, ми не будемо продовжувати, поки він не замітив фол, очевидно. Я кажу, ми не будемо продовжувати гру, поки ми не будемо заміни. Я кличу його, щоб він розумів, він мене виганяє. Кажу, ми все рівно не вийдемо. Покликав команду, каже, поки не буде заміни, команда на поле не виходить. Він каже, ні, треба продовжити. Кажу, команда не буде продовжувати. Він мене вигнав. Але все я сказав, поки не буде заміни, команда не виходить. Це спровокувало дуже серйозний інцидент в роздягальні. Президент клубу не хотів, щоб команда взагалі виходила. І спровокувало, значить, такий не зовсім нормальний момент, коли президент клубу не хоче фінансувати далі клуб. А чим це може, скажімо так, надалі для вашого клубу бути? Тим, що пропаде фінансування клубу. У нашого гравця розбита голова, відвезли в лікарню, але тим не менше суддя не побачив, знаходячись поруч, що там була якась чи опасна гра, чи фол. Це було пенальті, наскільки я розумію? Не знаю, що там було. Я просто бачу, що в нашого гравця серйозна травма, якого відвезли в лікарню на швидкій, але поруч знаходиться суддя, цього не бачить. Чи можна казати, що той епізод з непризначених пенальті був ключовим матчем, який негативно вплинув на настрій гравців? Просто саме, скажімо так, мені взагалі подобається, коли грають дві команди і люди отримують задоволення. І виграє команда, яка, скажімо, в окремих епізодах була сильніша. А не хочеться бачити, коли є дві команди, а є ще якась команда, яка заважає просто будь-якій команді, я не хочу про це говорити, будь-якій команді, коли ще є третя команда. Я думаю, що це глядачам зовсім не цікаво. Тому що сьогодні одна команда, завтра буде інша, не буду називати. Які команди? Це може бути де. Плануєте якось, можливо, оскаржувати? Президент клубу обов'язково буде оскаржувати. Проблема не в тому, що оскаржувати. Результат, результат лишиться таким, як він є. Просто сама неприємна ситуація, що президента повернули в сторону того, що не фінансування футболу. І зараз ми з ним розмовляли, він просто не хотів портити свято, ми не хотіли виходити. Президент заборонив команді виходити на другий день. Як вмовили? Як вмовили? Не, футболісти попросили, що давайте, прийшло багато вболівальників, потім говорили, так. Він сказав тільки за вболівальників, тому що зібралася дійсно хороша атмосфера і така кількість людей, що ми не маємо прав. І таким чином ми вийшли. Але коли ми зайшли в роздягальню і побачили саму травму, ми його просто руки випустилися. З такою поведінкою третьої команди ми не можемо виходити на поле. Якщо з ними хворив? Тому що нам треба їх лікувати. Просто так і витрачати. Тільки вже на це хочуть. Просто не замічають і дозволяють це робити. Але загалом ви задоволені грою своїх підключень? Скажімо так, нам багато не вдалося. Це є ігра. Хочу привітати Верес з перемогою. Бажати наші успіхи, а ми будемо працювати на те, щоб ігра нашої команди. Дякую вам.